1775 рік. Підпільненська Січ. Війська імператриці Катерини ІІ, повертаючись з турецької війни, безперешкодно пройдуть повз караул, який відпочивав після Зелених свят. Січ буде приречена. Що таке воля? Це ти робиш те, що велить тобі твій корінь. Катерина ІІ, російська імператриця, з німецькою педантичністю спробує вписати українців та їхні землі у російську кріпосну дійсність, позбавивши мови, культури та права на самостійність на понад 200 років. А чим же ми, українці, відрізняємося від інших? Своєю силою зберегти своє рідне. Що таке влада? Мине ще майже півтора століття. Від зречення влади останнього російського царя до останнього радянського генсека, перш ніж на розвалинах імперії з'явиться шанс на свою країну. Для чого потрібна незалежність? Це система поглядів і система духу і сили. Незалежність стане для одних справжнім шоком, для інших – шансом на майбутнє. А що тоді ви ставите собі за головну помилку? Я вірив в те, що ми можемо змінити життя разом з Росією. 6 президентів, 6 різних епох, нащадки 3 різних імперій вперше будуватимуть одну державу, одну Україну. Насправді місце більше відоме як Дніпро-ГЕС. Саме ця геолокація буквально відразу після прийняття декларації стане ще однією точкою відліку на шляху незалежності. Ми, наконец-то, впервые узнали, хто ми такі. Ви знаєте, я до 30 років я жив тут, і я не знав, що, оказывается, город Нікополь является середоточим 4 січей. Не знав. Тепер я узнав, хто я такой. Я був Іван Распанепомнящий, понимаете? Комунально настроєний дурак. Понимаете? Хто виноват в тому, що ми не знали, хто ми такі? Да я думаю, що та комуністична партія, яка була во главі ідеології всі. Унікальний кадр. Спікер Верховної Ради Леонід Кравчук поряд із першим секретарем Компартії України Станіславом Гуренком. Зовсім скоро їхні шляхи розійдуться. Вона буде виборювати свою державність, вона буде розбудовувати свою державу, вона скористається цим історичним шансом, який нам надано, щоб мати таку державу. Запорожці, годі спати! Запорожці, вийдіть з хати! Україна вже встає і вам руку подає! Це була така модерновая ситуація, коли ти просипаєшся і розумієш, що ну да, твоя історія гораздо більша. Ти живеш на гораздо більш древній землі, якої ти, можливо, навіть нічого і не знаєш. Кравчук зрозуміє, як ніхто. Якщо вольницю придушити не можна, то її потрібно як мінімум очолити. Леонід Макарович, трішечки його позируйте, Леонід Макарович. Ніколи ще Україна не здавалась настільки єдиною. Не було такого ділення, що от якщо ти говориш на українському язикі, або ти ходиш в вишиванці, ти якийсь другий. Це було дуже гармонічно, це було дуже естественно. Уже тоді, на 500-річчя козацтва, кілька студентів з дуже різних міст домовляються зустрітися, але вже в Києві.
Значно пізніше це назвуть за аналогією «два тижні, які змінять Україну». Так що можемо обніматися залюбки. Тоді вона просто Маша з Харкова, пісняр Барт, зірка «Червоної рути». Він уже відомий політичний активіст. Разом із Степаном Хмарою якось намагався зупинити воєнний парад. Обійшлося. Залишився на волі. Мене вже чекали Костя Кірофеєв, тобто ці всі, які Доня знаходили потім, вони мене чекали вже за сценою. Що ще потрібно для щастя у 18 років? Готовність до жертовності, музичний фестиваль, благородні ідеї і, звичайно, любов. Тобто у 89-му році вже всі знали, у Львові є Іващишин, в Києві є Дані, в Харкові є Бурмака. І навколо них є люди, які теж от не здадуть. Все, що станеться потім, виявиться ефектом розірваної бомби. Ніхто й ніколи так зухвало не ставив ультиматум радянській владі. І де? У самому центрі столиці, погрожуючи масовим голодуванням, та ще й з політичними вимогами. Придумав захопити університет, захопити Верховну Раду, перекрити Майдан Незалежності. Тобто це був розпланований план. Всім решта повідомляв про акції за 5-10-15 хвилин. Саме звідси і піде назва, яка згодом стане однією для всіх – Майдан Незалежності. Як це місце, цю площу тільки і не називали. І Козине болото, і Хрещатицька, і Думська. З радянських часів радянська, ну, ясно, як же ще. Та одного разу все зміниться. 2 жовтня 1990 року близько сотні студентів прямо тут, на Майдані, встановлять намети, поставлять розкладачки і оголосять голодування. Перший Майдан, революція на граніті, він станеться ще до розпаду радянської влади. Цікава деталь. Розпочали цю акцію не студенти-західняки зі Львова, Тернополя чи Рівного. Ні, це був Київ, Харків, Дніпропетровськ, а вже потім долучилися інші. Перший Майдан започаткував нову традицію у протистоянні із владою. Суть дуже проста. Хто перший займає це місце, той і перемагає. КДБ з його розгалуженою мережею студентських стукачів, студентське братство з Донієм повністю прогавили. А розганяти вже пізно. На Майдані сотні наметів. В оточенні неабиякої підтримки. Співчуваючих тисячі. У цій дівчині легко впізнати Анжеліку Рудницьку, студентку журфаку із того самого зіркового випуску на майбутньому українському телебаченні. Вона буде ковтати український самвидав всього лише на одну ніч, з рук в руки, і передавати іншим, що називається ідейна. Вони з Бурмакою не могли не опинитися тут. Коли однокурсники приносили теплі речі, однокурсниця мені сказала, я хочу, щоб ти в моєму светрі тут була, тому що я не можу бути присутньою, але нехай я таким чином долучусь. І от пару днів я тут провела, потім вирішила, що в мене є моє завдання – це підняти Харків. Харківських студентів я теж вивела на Майдан, на площу Свободи. Тиждень по тому нічого не відбувається. Навіть міліцейського оточення немає. Студентів все ще ніхто не розганяє. Люди не притомнюють від голоду. Ігор Богуш, він на сухо голодував. І я ходила за ним годинами, щоб вмовити його зробити ковток, а інколи 3 ковтка теплої води. Вже ця вода в мене в руках ставала холодною. Просто я бачила, як він в нього ввалюються очі, ввалюються щоки. Ні, мені простіше вмерти, ніж відмовитись від ідеї. Влада, як і раніше, на Майдан не йде, на вимоги студентів не зважає. Їх всього 3, але які? Перевибори ради на багатопартійній основі, відставка уряду, націоналізація майна комсомолу і, головне, більше жодних союзних договорів. І проходить 4-й день, студентський Київ не встає. Проходить 5-й день, студентський Київ не встає. Проходить 6-й день, проходить 7-й день. Частина була готова до смерті, частина – ні. Переломний день. 15 жовтня. Майдан сам іде під Раду. Це, до речі, потім повториться і не раз у новітній українській історії.
міська рада тільки що засідала, щоб підтримати маніфестацію і затвердила маршрут до Верховної Ради. Розв'язка настане тоді, коли студенти окупують прилеглі дахи, встановлять намети просто перед входом до Ради, і ось тоді їх помітять. У Верховній Раді комуністи, депутати казали, що нас треба подавити танками. Левко Лук'яненко. Він все ще сподівається, що з комуністами можна домовитися. Ми не будемо збиратися, тобто ви не будете збиратися перед будинком Верховної Ради, а будете збиратися на площі коло Маріїнського палацу. Перше я побачив цих космонавтів, справді. Всі поліцейські, які раніше були, міліція, вірніше, були без цих шоломів. Майже через рік більшість вимог стануть реальністю. Навіть уряд Масола заразом відправлять у відставку. Вперше голос Майдану, як і усіх наступних, буде більшою мірою за незалежність. Але це все робилося у такій великій протидії і з боку Москви, і з боку Кремля, тому що вони весь час нав'язували нам цей новий союзний договір. Задавайте питання. Союз буде? Всі повинні два, по кілька слів сказати. Упродовж 91-го Горбачов буде збирати оновлений союз по крихтах в Новоагарьова. Єльцину важко даються слова про новий союз. Трудно сказати, яке число государств войдет в союз, но после сегодняшнего обсуждения у меня твердое убеждение, что союз будет. И вот эта пауза, ніби примусили прочитати на дитячому святі в садочку старий віршик зі старим вихователем. Я бы сказал очень коротко, что, по моему убеждению, вероятность образования политического союза нового сегодня существенно возросла. Кравчук так і не приїде. Посилатиметься на передвиборчу кампанію, референдум, просить Горбачова із союзним договором зачекати. Як тільки, так і одразу. Дали людям ну, таку цукерку, цукерку, мовляв, десь яка висить на вірьовочці, що от воно буде так, ніхто не знає. І як ви до цього ставитесь? Ну, я прямо скажу, що всі ми ждем участия наших украинских братьев в этом. И мы себе не мыслим, и уверены, что это так и будет. Украина – это и народ этот внесут свой вклад, мы из этого исходим. Спасибо. Замість цього Ельцин запропонував іншу. Давайте, каже, приймемо рішення про конфедерацію. Ну, це було як грім з чистого неба. Горбачов, я подивився на нього, змінився в обличчя. Ні-ні-ні-ні, президент один. Знову ж таки, історичний момент, листопад 90-го. Зірка перебудови Борис Єльцин. Перший і останній президент Росії, нехай ще у складі СРСР, на трибуні Верховної Ради. Ніколи ще, ні до, ні після, тут такого не чули. Наші отношения можуть розвиватися тільки на принципі равенства. Я хочу подчеркнути, ми будемо слідувати йому во взаємоотношеннях з республіками. Росія не стремиться стати центром якоїсь нової імперії, отримати преимущество по сравнению з іншими республіками. Цей візит, я думаю, що це був візит прощуповування. Да, проб і помилок. Подивіться, як воно буде. Попробуємо, як воно зміниться. І я думаю, що він мав велику школу, цей візит, і для Росії, і для України. Єльцину для приходу до влади конче потрібна Україна. Потім, коли він приїде в Кремль, вона знадобиться не тільки для нього самого, але ще й Росії. А третє, що мені сказав Єльцин, що він ніколи не погодиться з жодною інтеграційною структурою, яка не буде включати в себе Україну. Я не збираюся бути президентом азійської держави, і ти мене не примусиш.
вся ця російська політика почалася з Володимира Володимировича Путіна. Це неправда. Володимир Володимирович Путін продовжує рівно те ж саме, що робилося з першого дня. Мене трохи більше року до Біловезької пущі, коли їхні інтереси збігатимуться, буквально на трьох. Але як у 90-му вони ще не знають. Я був на прес-конференції там і от цю логіку висловив і Єльцин, і Кравчук. А я сидів в залі, і поруч сидів такий Боб Сілі. Роберт, він зараз в парламенті Британії. Тоді він «Тайм» представляв в Києві. І він встав і каже, у мене питання, а валюта, а це, ну, тобто всі атрибути. Ну, вони щось там побліли, і поруч інший сидів, такий, який зараз вже в Москві живе, і каже, що ми тут бандєровці. І він каже, я прошу пробачення за свого колегу, що він такі ідіотські питання ставить, адже ми всі розуміємо, що і армія, і флот, і валюта, і це буде спільне, але ми будемо незалежні. Навіть Буш-старший не уявляв, як це нема Союзу. І в нього була одна ідея. Ідея заключалася в тому, що не треба думати про незалежність України, а треба думати про трансформацію Радянського Союзу. Де одна ядерна кнопка, там усі три, чотири, чи теж все спільне. З Москви він особисто приїде до Києва вимовляти не смажити київські котлети. Це він про націоналізм, якщо що. Це називалось обід, можливо, чи вечеря. Там був Буш, туди запросили усіляких політиків. Там була дружина Кравчука, дружина Буша Барбара. У мене теж є фото, і вони там щось говорять. Ну, я думаю, що в раціоні цього банкету обіду обов'язково була котлета по-київськи. Візит Буша-старшого у фотографіях. Ось поважний гість у Софійському соборі. Обід. Комуністи ліворуч від Буша, демократи праворуч. Прогулянка Маріїнським парком. Проводи в аеропорту. Поцілунок. Що він побачив? А ні, Барбара не проти. Ні Сполучені Штати Америки, які в вигляді віце-президента тут заявляли, що одно-но-но, Радянський Союз все одно повинен залишитися. Американці до кінця не розуміли. Президент Сполучених Штатів Америки до кінця підтримав Горбачова, а не Єльцина. Буш полетить, а через декілька тижнів станеться те, що перекреслить усі плани зберегти Україну для СРСР. Одеса. 20 років тому. Орендований десь у дворах під репетиції ленінський куточок. Багато років єврейський театр «Суєта-сует» буде успішно показувати одну й ту саму виставу. Про репатріації, тобто повернення радянських євреїв до Ізраїлю. З усією гостротою питання – голити чи не голити? А як ти пійдеш? Куди ти пійдеш? Вас арестують, сынок. Моя тетя, тетя Лида Бронская, Бассель Бронская, была артисткой Москонцерта. И на вопрос папы, что надо там делать, обрезание детям, Миша, что за вопрос? Во-первых, это гигиенично, а во-вторых, это красиво. А ну-ка, евреи, а? На первое, второе, на обрезание. У перші ж роки, на початку 90-х, в Ізраїль приїде мільйон людей. Велика іммігрантська хвиля. Саме так це будуть називати. Через декілька років вона змиє і цей впізнаваний колорит, і ці впізнавані профілі, і цей впізнаваний говір. Так, Фелікс, давай, карачки, візьмемо біле м'ясо і пішли домой. Часи, коли раки були великі, але вчора, а сьогодні по три, але дуже маленькі, вони минули. Теперішній привоз причесаний і майже стерильний, але знаєте, кудись поділося оце відчуття, ні, не запах, а
дивовижного єврейсько-українського колориту, коли будь-яке слово, ну, наприклад, «нікогда» кинути звідкилясь, воно могло стати, якщо не анекдотом, то точно мініатюрою легендарного Михайла Михайловича Жванецького. Дівчинка, скільки раз треба просити тишина? Це, до речі, головний рабин Одеси і півдня України – Авраам Вольф. Масовий вихід його общини на рубежі 90-х виявиться його особистою трагедією. Зустрічають два кораблі з Ізраїль, еміграція повертається в Одесу, і з Одеса емігрують люди в Ізраїль. І стоять на балкон на кораблі, і друг друга показують. Мене кілька років, перш ніж багато хто, так і не знайшовши себе там, повернуться назад, до Одеси. Коли люди уїжджають, і вони уїжджають на постійно, і уїжджають відсюди інтелігенція, бізнесмени, врачі, учителі, професори, це, в принципі, ужас для країни. Мій батько вважав, що Радянський Союз – це тюрма народів. І саме тому з цієї в'язниці він хотів мене витягти. Але було те, що ми не врахували. Це те, що називають єврейським щастям. 19 серпня 91-го ГКЧП. 19 серпня ми повинні були покинути Україну. Ви попали? Так, ми не змогли виїхати. Нас всіх повернули з вокзалу. Повернули додому. Ми не зрозуміли, що відбувається. Я включаю телевізор, Чайковський, «Танець маленьких лебедей». Я включаю радіо «Свобода». Одно і те ж. Що таке? Пам'ятаєте, як у Чехова? Якщо на стіні висить рушниця, вона обов'язково має стрельнути. Саме так і станеться. 19 серпня 1991 року тоді ще монолітний Радянський Союз прокинеться від однієї, ну, дуже знайомої мелодії. Петро Ілліч Чайковський. «Лебедине озеро». «Танок маленьких лебедів». Покоління 80-х чудово пам'ятає, про що піде мова. Саме так центральне телебачення готувало глядачів до новини про смерть генсека. Так було і з Брежнєвим за рік, і з Андроповим, через два, і з Черненком. Невже молодий Горбачов? Ну, в якомусь сенсі, саме це і стане його політичною смертю. ГКЧП. Чотири літери, як чотири лебеді Чайковського, вони також стануть символом, але іншої епохи – розпаду Союзу. Саме через три історичні дні українська еліта від комуністів до націоналістів зрозуміє, треба із Союзу тікати, бо іншого історичного шансу може й не бути. У Москві – бронетехніка. Два центри протистояння, між якими всього лише кілька кілометрів. Кремль з путчистами і Білий дім із Єльциним. До того моменту він поки ще президент окремо взятої республіки у складі СРСР. Я би сказав, що мало хто вірив, що переможе Єльцин, тому що дивилися туди, на Москву, не дивилися тут. Тоді, 19 серпня, здавалося, це все. Або громадянська війна з республіками, або назад у імперію. Дочка не поняла, що відбувається. Я об'яснив, що твого папу десь на під'їзді до Харкова арестують. Так ти ж депутат. Так от за то і арестують. Вона говорить, ну, якщо арестують, ти одягнися хоч прилично. Я вже сховався, я вже поїхав там кудись там на Троєщину і там пересиджував своїх друзів. Потім мені сказали, що було 200 людей на арешт. 19-го почалися такі чутки. І я був 142-м, щось таке, я пам'ятаю. Ніколи ще в серпні 91-го Київський Майдан не буде таким безлюдним. До ранку там кучкуватимуться кілька десятків роззяв і сонні агенти КДБ. Дзвоню своєму товаришу Орлову, що давай підемо на Майдан, що там робиться. Фотографів було нас двоє, мені здається. Люди були дуже напружені. Я десь відійшов у бік мого товариша
Йому розпотрали сумку, викинули апаратуру. Все. Це буде найдивніший путч у сучасній історії. Все змішається. Звичайний робочий ранок, звичайні затори, звичайні танки уздовж розділювальної смуги. Пішли танки. Легкі танки. О, ребята, це серйозно. Знімаєш, Вадик? Хорошо, знімай, знімай. Чим більше, тим краще. Те, що мало статися, по ідеї, за лічені години захоплення Білого дому та арешт Єльцина, вперше за всю історію радянських штурмів не відбудеться. Війська зупиняться. Видите, от сьогодні вже час дня, а ще ніде не стріляли, не довели нічого. Відповідати за кров у центрі Москви ніхто не хоче. До того моменту замість штурму і наведення шурхоту – прес-конференція для журналістів. Всі потім помітять одне і те саме – ці пальці. Я хотел бы сегодня подчеркнуть, что комитет по чрезвычайному положению... Стоит журналист и пытает спокойно Стародубцев говорит, ну хорошо, как они, мы понимаем, а как вы попали в эту компанию? Как вы оказались вот здесь, в этой компании? Как это конкретно было? І вони виводять скрученими руками. І далі стало зрозуміло, що ГКЧП теж закінчилося. Це те, що потім можна буде назвати першою російською революцією. З десятками тисяч москвичів, які вийшли на вулицю будувати барикади. Звісно ж, путчисти, прежде всього, зламали зуби. А от цю багатотисячну толпу людей, яка своїми тілами окружила і закрила Білий дом, ні у кого не хватило політичної волі йти і давіть эту толпу. Три дні ГКЧП, як не парадоксально, стануть найсвітлішими для Росії. Це буде вперше і востаннє, коли Київ дивитиметься на мітинги у Москві, як, наприклад, демократії. Таке, на жаль, більше не повториться. Саме з цієї точки Україна та Росія все більше розходитимуться у різні напрямки. По большому счету был только один человек, который, как мне кажется, готов был идти до конца. И готов был пролить большую кровь, не останавливаясь ни перед чем. Ни перед расстрелом толп демонстрантов, ни перед тем, чтобы потопить в Москву, Киев, Петербург в крови в буквальном смысле слова. Та сама людина. Валентин Варенников. Головнокомандувач сухопутних військ Союзу. Євгеній Кисельов добре його запам'ятає по Афганістану, де сам служитиме ще необстріляним військовим перекладачем. Варенников говорив, а чому? І далі, що мат такий перемат многоэтажний? Чому, доложите мені, до сих пор висота номер така, це не взята там? Саме Варенников відповідатиме за всі ключові операції в Афгані, і саме перед ним тремтітимуть усі генерали. Товарищ генерал армии, мы не можем взять высоту, придется огромное количество личного состава положить, только ценой больших жертв. В гробу я видал, ну там другое слово, эти жертвы. Для того, чтобы в зародыше прижигать все незаконные проявления, и тогда мы не могли бы иметь той картины, которую мы получили. То есть у нас бы не было бы той большой крови, в которую, понимаете, втянули нас вот эти экстремисты. Варенников – фахівець зі штурмів. На цьому він добре знається і любить. А його товариші по ГКЧП відправляють до Форосу з таємною дипломатичною місією до замкненого Горбачова. Вмовляти підписатися під кровопролиттям. Якщо б не позиція Горбачова, який сказав «нікакого насилля», то вот эти таманские, кантемировские дивизии вошли бы на территорию. Варенников на зворотньому шляху відвідає Київ. Проінструктувати українських товаришів щодо націоналізму та сепаратизму. Власне, Варенников із солдафонською прямотою це і не приховуватиме. Ми, звісно, були вот этим шагом намерены не допустить подписания договора союзного, с чем носился Горбачев, имея в виду, что этот договор к этому времени могли подписать только 6 республик
Это уже развал. Мы не должны были этого допустить. Украина в то время – это наиболее бурлящая республика. В любой момент рух мог поднять в Киеве, во Львове, там еще в какой-то стране мог поднять сотни тысяч людей. Кравчук тим часом виступає на центральному телебаченні, використовуючи свою особливу мову секретаря з ідеології. Ну, я хочу сказати, що на Україні у нас обстановка, як говориться, слава Богу, поки стабільна. Я би сказав, трудовий і політичний пульс життя б'ється в відповідності з тою ситуацією, яка сьогодні сложилась. Я думаю, що йде осмислення того, що відбувало. Нас це не стосується, це у вас. Це у вас путч. А ми, у нас все нормально, все спокійно. У нас перебудова, у нас триває. Ми, як завжди, після виступлення Кравчука не розуміли, що він мав в виду. Він мав в виду все замечательно, що Варенников хороший чоловік? Или все замечательно на тому, що у нас как бы нічого не відбувається? Кравчуку подзвонив Гуренко, перший секретар ЦК Компартії України Станіслав Іванович, і запросив ЦК. Тому що Варенников приїхав до нього туди в ЦК. А Кравчук сказав, не я до вас, а ви до мене. Давайте ми ще з вами чайку поп'ємо, пообідаємо. Ну, знаєте, ну, у нас так все швидко не робиться. У нас зараз період на відпусків, парламентарії всі роз'їхались. Нужно телеграми розослати. І жнива в нас. А якщо ми не зберемо хліба, то подумайте, чим готувати народ треба буде і так далі. В конце концов, роз'єрений Варенников, которого почти двоє суток здесь, в Києві, промурижив Кравчук, плюнув, улетів в Москву, тому що оттуда вже полетіли телефонні дзвінки, пішли телеграми, що... Срочно нужно возвращаться, все пропало, ми терпимо поражение. Увесь цей час рухівці та демократи фактично ночуватимуть під закритими дверима сесійної зали, вимагаючи позачергового засідання та проголошення незалежності. Вранці стало зрозуміло, що переворот. От його брат, у якого я жив, каже, ти знаєш, може ти не їду в Київ? Ви не їдь у Київ? Може будемо, залишимося тут? Може нам доведеться Криївки копати? Я кажу, ні, Микола. Я їду в Київ проголошувати незалежність України. І от там, в Верховній Раді, ми провели 19 ніч 20, з 20 на 21. Тобто ми там ночували, на підлозі спали. От, да, там наша коріжанка з руху хропла і не давала спати. Але що зробиш? Ну, а... Мене три історичних дні і стане зрозуміло. Горбачов не зможе втримати Україну у новому союзі по-хорошому, а ГКЧП по-поганому. Вони не хотіли, щоб створилося якесь інтеграційне утворення, яке б не включало в себе Україну і давало Україні шанс не бути частиною цього утворення. Ці ідіотики з ГКЧП фактично дали можливість Україні отримати справжню незалежність. Ті самі двері до незалежності, під якими ночуватимуть депутати, виявляться фактично відкритими. Я хочу вам сказати, що те, що відбулося в Москві, це така комедія, що цивілізований світ не знає, як на це дивитися. 24 серпня 91-го, субота. Ці кадри будуть щороку показувати на усіх телеканалах. Останні хвилини перед історичним голосуванням. Всі знають, що відбудеться у цей день. Від Кравчука до рухівців. Дмитро Васильович Павличко дуже тисне на цього самого, на Кравчука. От сказав, що, як він пише, що каже, або став, або я тебе задушу зараз. Це саме став на голосування. Отут він зрозумів, що вже не страшно. Відчув, що є більше тих, хто за, ніж тих, хто проти. Отут він став героєм. Отут він сказав, от зараз по Кузькіну мать. І скільки вже можна радитися? Вже, адже кожен депутат сьогодні час такий, що має мати свою власну позицію. Я їхав на роботу, як на роботу. Просто, але взяв багато плівки, я щось знав. Я потім рахував спеціально, це було десь 22 катушки. Тобто, ну, якщо по 36 кадрів
Ну, це близько там 800 десь так. Останні правки в кулуарах. Сама преамбула. Як записати? Чи то про виражаючи волю українців жити у своїй країні, чи виходячи зі смертельної небезпеки ГКЧП? Тобто керуватися волею народу, чи йти за буквою закону? Мороз, інші сказали, ну як, яка, у нас референдуму немає, нічого ви пишете про таку волю. Про яку волю? От і я дуже боровся за це формулювання, тому що це справді була воля, тому тренд був такий тоді. Я вас дуже прошу, давайте викинемо з цього документа, із акта, посилання на великі заслуги Єльцина. Врешті-решт довелося замінити цю тезу на те, що зважаючи на смертельну небезпеку, яка була нависла. Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла, була над країною у зв'язку з державним переворотом в СРСР 19 серпня 91 року. Зважаючи на небезпеку, яка була постала перед Україною. Тобто не постала через ГКЧП, а була постала. Тобто чуть-чуть би і постала. Молодий юрист Сергій Головатий, той самий співавтор декларації, внесе в акт ще одну важливу річ – жодних союзів. Цей акт, він не давав можливості вже жодної можливості рухатися в бік якогось союзу, союзного договору. Це повна, на відміну від декларації про суверенітет, яка була прототипом або попередником акту про незалежність. Так виглядатиме зворотня точка відліку країни. 3, 2, 1, Україна. За 346 проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. Пишу от руки йому, читай ето. За попередніми даними, Верховна Рада України щойно проголосила, прийняла акт про незалежність України і так далі. Подальші інформації слухайте в чергових передачах. Он смотрить на мене, показує мені так. Я говорю, через ето стекло, я йому читай, а он... Показують мені так, а я кажу, буде так, якщо ти не прочитаєш. Весь протокол коту під хвіст. Де незалежність, там і прапори, нехай ще й не проголосовані. Івана Зайця та В'ячеслава Чорновола просять внести прапор. Тільки той, менший. І ми вносимо цей прапор. От я синю частину попереду тримаю, Чорновіл жовту тримає попереду там. І ми вносимо цей прапор, і ми його кладемо на парапет цієї президії. Але Леонід Макарович стоїть. Стоїть навіть так, знаєш, він думає, а що ж буде? Значить, може це прийдеться його на гору туди, рішення, а як воно і так далі. І я побачив, як перший секретар, як голова Комітету державної безпеки Української РСР Микола Галушка, який потім був міністром державної безпеки Російської Федерації, підходить до першого секретаря ЦК Компартії України Станіслава Гуренка, який стояв біля вікна і дивився на протестуючих прихильників незалежності під Верховною Радою. От як ви думаєте, що сказав Галушка Горенко? Я просто сховався за колоною і почув. Він сказав йому: «Стасе, вітаю тебе, нарешті ми вільні». Комуністи залишаться без кабінетів, без посад, без керівної ролі та без Москви. На наступний день знайшли мене в Верховній Раді і передали мені ключі від партії. Це від цього здання, де офіс президента України сейчас. Ну, там ключі такі були. Больші, зв'язка ціла. Райком зачинений, усі пішли на фронт. Це вперше і востаннє, коли Банкову було зачинено. Компартію вирішили заборонити, як то кажуть, без суду та слідства, ну, як нині медведчуківські телеканали. Ну і приблизно ось так виглядала тодішня зв'язка ключів від Банкової. Недаремно ж комуністів називали тюремниками народів.
Та мине лише 2,5 роки, і Компартія воскресне. Спочатку у Донецьку, потім у Києві. От хто тоді міг подумати, що Конституційний суд України багато років поспіль розглядатиме позов про незаконність заборони комуністичної партії. І зрештою, це рішення частково буде скасовано. Одні вважали, що потрібно оголошувати, як тоді говорили, незалежність, а інші вважали, що треба спочатку заборонити комуністичну партію. І я вам скажу відверто, аби ми послухали тоді, ну, зокрема я, аби послухав тоді оці пропозиції, я не знаю, коли була б незалежність, але не тоді, це точно. По-перше, неправове рішення абсолютно неконституційне. Підійшов до Кравчука і кажу, як же так, ви, а Кравчук, другий секретар ЦК, голосує за заборону Компартії. Я кажу, як логіка де в цьому? Розслідуванням ролі Компартії в ГКЧП займеться той самий прокурор-демократ від Харківського меморіалу Юрій Гайсинський. Підписав Гуренко Станіслав Іванович, перший секретар ЦК. Він признав, що все-таки ця шифротелеграма та, о которой сказав нам шифровальщик. Більшість фігурантів будуть тут, в цьому ж залі. А ще вчора, злякавшись Варенникова, шукали, де заплатити партійні внески. Всі почали намагатися знайти місце, де поставити штамп, щоб партійні внески заплатив. Ну, як доказ того, що все гаразд, я за радянську владу. Да? Тобто вони 2 роки казали, ми проти, але ці партійні квітки тримали вдома, а 19-го почали бігати, де можуть поставити штамп, щоб заплатити. Прийняти все нахрапом в один день так і не вийде. Навіть прапор узаконити і тут дискусія. У цьому і буде весь український парламент. Усі 30 років. Але я тоді говорив, що у нас поки що немає нової конституції, народ вимагає. І давайте ми будемо порушувати це питання на рівні суспільства. І домовились, мабуть, не всі пам'ятають, що спочатку підняли на Верховній Раді 2 прапори. Народ як кинувся на цей самий на цю Верховну Раду. Я побіг до Кравчука, кажу, ви що робите? Як це так можна? Ті, що там піднімали, як що цей заяць бігає? Кажу, бігаю, тому що один прапор повинен стояти. І народ це побачив, знову почався крик, там гвалт такий. В Верховній Раді, я пам'ятаю, цей Павличко підбіг до вікна, відкрив, там щось людям кричить. Знову цей прапор спускають і піднімають вже тільки українські. Лише на 10-й день після проголошення незалежності над Верховною Радою було піднято український прапор. І то лише з третьої спроби. Весь цей час поруч майорів прапор УРСР. Кравчук тоді пригрозив відставкою. Виходить, що для прийняття української незалежності депутатам вистачило рішучості, аніж для підняття жовто-блакитного прапору. Так і поведеться в українській політиці. Вгору, вниз, Майдан. Усю осінь 91-го Україна готується голосувати за референдум і за першого президента. Вибір між 2 головними суперниками – Чорноволом, дисидентом, який відсидів, та ідеологом Компартії Кравчуком, який теж відсидів, але у кабінетах. В ньому зріло то, що він бачив з дитинства. Все-таки з Західної України. Він народився в Польщі. І восприятие советской власти было у него потаенное другое. Просто был конформизм, как у многих тогда. Я не осуждаю его за это. И той за незалежність, и той за незалежність. И той проти імперії, и той проти імперії. Обидва володіють рідною мовою. Кравчук, правда, настільки добре, що може обвести навколо пальця хоч Варенникова, хоч Горбачова. Це були дуже поважні люди. Вони прийшли із гулагів. Вони прийшли із в'язниць. Це були інтелігенти, письменники. Але уявляли вони життя, будемо відверті,
трошки романтично. Я його шаную як досить такого талановитого навіть політика. Дивіться, як він вміло веде засідання Верховної Ради. Часом так зуміє переконати, що люди проголосували за те, що за що не хотіли голосувати. Чорновіл здавався нам надто радикальним, а решта рухівців – це були вчорашні члени спілки письменників, які до того чудово писали радянські романи і радянські вірші і прославляли «До небес, мать твою КПСС». Так що вибору особливого не було. Леонід Макарович Кравчук, він хороший артист. От так, якісь жести, він з людьми говорить, він шов у гущу. Мені потрібен екшен, якісь емоції, якісь рух, а не просто там такий портрет на паспорт. Я настільки був переконаний, що я буду обраний президентом, в мене не було жодних, повторюю, сумнівів. У підсумку, за Кравчука 62%, за незалежність більше 90%, у Чорновола менше половини. І ніяких політтехнологів. І він казав, я думаю, що добре, що я не виграв. Тому що була, да, він хотів, і він йшов з перемогою, він каже, була б громадянська війна. Ну, це ж всі українські варіанти третій шлях. Не капіталізм, не соціалізм, не Москва, не Брюссель. От ми тут мішка, ми тут посерединки якось проплазуємо. Урочисто присягаю народові України. Перша інаугурація, і тут одні символізми. Папка «Конституція України», а всередині – книжечка зі старою, ще радянською. Це, до речі, молитва за Україну. Вот из этой среды, вот понимаете, из среды, которая там истово, заключив рукава, боролась за буржуазным национализмом и с малейшими там посягновениями на то, чтобы получить хотя бы какую-то небольшую декоративную независимость для республики, вышел человек, который і Україну привів до государственної незалежності, став її першим президентом. Грудень 91-го. Пахне олів'є і розпадом Союзу. Горбачова і до ГКЧП не особливо слухали, а тепер і поготів. Спікери чи президенти республік, аби не замерзнути, вирішують питання напряму з Єльциним. Точніше, з Російською Федерацією поки що. Вони організують охоту, я в охоті нічого не розумію, ніколи не охотився. Значить, потом мы, простите, выпьем, закусим, поговорим по-человечески. У меня было одно желание – выровнять эту ситуацию, чтобы Беларусь не замерзла зимой 91-92 года. Ельцин все еще формально под парасолькою Кремля, и пропозиция Шушкевича как никогда доречна. Заодно и с Кравчуком можно встретиться. У них тоже и с газом не дуже. И Горбачев дает ему задание. Ты там... Он всегда на «ты» говорил. Ельцин всегда на «вы», а Кравчук всегда на «ты». А Горбачев всегда на «ты». Ты там скажи Кравчуку, чтобы он полояльнее относился к Ново-Огаревскому процессу. Надо все подписывать, образовывать союз независимых государств как-то. Чтобы он там не артачился, давай. Справжній ведмежий кут. Урядова мисливська садиба «Віскулі». Її назву знатимуть тільки обслуговуючий персонал, деякі обласні бонзи і самі зубри. Білорусь, ми приїхали. Ну, СССР. Таке враження, що ніякої оце, да, перестройка, гласність, от це все якось... Оце було в голові у Шушкевича. А мені здається, більш ні у кого. Уже у Кебіча, мені здається, все ще соціалізм був в голові. Ну, тобто, у нас вже готель, ти хочеш з дівчиною прийти, заборонено, але так, 10 рублів дайте. А там отакими літерами, герої соціалістичного труда,
герої Совєтського Союзу, депутати Верховного Совєта СР і Союзу СБУ. Росіяни до зустрічі зі Шушкевичем підготуються ґрунтовно. Поговорити про знижки для Білорусі разом з Єльциним прилетить уся російська верхівка. Від Гайдара до Шахрая. Всього близько 100 мисливців у дорогих піджаках. Гостиниця була переповнена, і навіть в одномісному номері там по 5-7 чоловік селили. Кравчук прилетить останнім. Він вже інший. За його плечима незалежність, референдум, інаугурація і ціла країна. А, і ще, лаконічність сестра таланту – це тепер теж про нього. Сьогодні учитуються результати референдуму, проведеного весною по зберіганню Союзу. Сьогодні? Да. Нет. І от встреча. Єльцин достає листок і говорить: Леонид Макарович, Михаил Сергеевич просил вам сказать. И зачитывает, что просил Михаил Сергеевич. Я ему відповів. Народ зробив свій вибір. Я не можу змінити думку народу. И в это время произошло уникальное событие. Когда сомкнулись интересы нескольких человек, и когда два верных сына Коммунистической партии Советского Союза, один главный идеолог Компартии Украины Леонид Кравчук и второй профессор кафедры марксизма-ленинизма Свердловского государственного университета Бурбулис развалили Советский Союз. Это фантастика. И тогда там выникла ця формула. Геополитическая реальность, ранее называвшаяся Союз Советских Социалистических Республик, прекращает свое существование. Ты же можешь сказать, СССР? Нет. Ти ж не можеш так сказати. Це треба щось знайти. А ніхто не знав, ну як, от яку юридичну формулу ти можеш знайти. От тоді вони знайшли цю форму. Із цієї фрази все піде як по маслу. Залишиться останнє. Назва. Чи незалежних держав, чи якось по-іншому. І тут Борис Николаевич начал сказав так, со свойством. Понимаєш, СС уже було. И хватит этих СС. Давайте по-русски. Содружество независимых государств. Никто не стал спорить. Коли делегації обміняються мисливськими трофеями, тобто підписаними документами про те, що СРСР – гаплик, Шушкевич одразу стане дзвонити шефу Єльцина Горбачову, а сам Єльцин – напряму Бушу. Мене спрашивають, хто я такий? Ну, я хотів сказати, що я не верблюд. А ви можете себе представити, що об этом скаже міжнародна общественность? Ну, я думаю, раз такой умный, так я ж теж вообще не лыком штиблю могу. Грудень 91-го. Пахне олів'є і розпадом Союзу. До Нового року лічені дні. Президент Горбачов востаннє в ефірі перераховує, що вдалося зробити. Як тільки він закінчить, прапор СРСР спустять. Ліквідована тоталітарна система, лишившая страну возможності давно стать благополучной и процветающей. Совершен прорыв на пути демократических преобразований. Реальными стали свободные выборы, свобода печати. И все это будет правда. До життя піднялися з глибин історії України і людської свідомості, і голодомору, і гулагів піднялося для того все, щоб заявити весь голос, що ми хочемо іншого життя. Ось у цьому є заслуга перебудови і приходу до влади Горбачова. 20 років по тому у білоруському серіалі про 30 років незалежності буде всього лише одна серія – епоха Лукашенка. Трохи Шушкевича. Єдиний глава держави, який їздитиме на убитій копійці, на газу, бо так дешевше. Перекрой сьогодні газову заслонку, і через дві тижні Білорусь на лопатках. Повністю, по всім показателям. Довести уровень государственної безпеки до такого стану могли тільки нерозумні політики. Лукашенко призначить йому персональну пенсію, залишивши її без змін. За цей час вона знеціниться більш ніж у 200 разів. І за чверть століття складатиме 25 центів на місяць.
Все це подарунок Лукашенка за розвал Союзу. В нужное время, в нужном месте. Я себе готов за это медаль дать, что я их там собрал. Понимаете, в чем дело? Вот это я точно говорю. А Леонід Кравчук тоді, в останні хвилини 91-го року, вперше з'явиться на українських телеканалах замість Горбачова. Ось тепер усе. Можна відкривати шампанське, у кого воно, звичайно, буде. Попереду 92-й. Інфляція, розвал союзного виробництва, купонокарбованці, перші олігархи, розподіл Чорноморського флоту і незалежність. Дозвольте від щирого серця побажати всім вам, дорогі співвітчизники, вашим рідним і близьким, коханим, дорогим для вас людям новорічного настрою, здоров'я, оптимізму та життєвої наснаги, міцної віри у краще майбутнє для себе та рідної України. Хай щастить вам усьому, хай збудуться ваші бажання. З Новим роком, дорогі друзі! За 30 років незалежності України день 24 серпня став по-справжньому сакральним. Через 10 років, у 2001-му, тут у кулуарах Верховної Ради з'явилося ось це полотно. Художник навіть прибрав скляний купол над Верховною Радою, аби не було асоціації з радянською владою. Ну, а український прапор – це просто конвічне прагнення до незалежності і зв'язок поколінь від Грушевського до Кравчука та Чорновола. Тоді у 90-х і демократи, і рухівці точно знали, для чого вони йдуть у парламент – за незалежністю. Для чого сюди йдуть депутати інших скликань – ну, це вже інша історія, але про неї у наступних серіях.